Вітаю всіх на каналі Орхідеї вдома. Я Станіслав, і тему, яку я сьогодні хочу затронути, це дуже така болюча іноді тема для орхолюбителів, але у нас є питання від глядачки пані Ірини, і я сподіваюся, що ми сьогодні зможемо знайти відповідь на те питання, яке вона залишила під одним із відео, які нещодавно вийшли на каналі. Отже, друзі, подивіться на ці дві орхідеї. І ця орхідея – це один і той же сорт Пірат Пікаті. Але ця орхідея квітла метеликом, а ось ця орхідея цвіте простим квітуванням. І ось бачите, ще у січні місяці вона почала квітнути, і вже в нас друга половина травня, кількість квітів, бачите, вже засохла. Звісно, їх треба вже прибрати. Ну, а ці дві квіточки, звісно, ми їх ще залишимо. Тож, мова сьогодні буде про те, що, як ви бачите, листя у що тієї орхідеї, що тієї насичене, зелене. Коріння, до речі, що в тої, я вам згодом покажу, що ось у цієї орхідеї росте, і воно, як ви бачите, розкуклено. Що там, що там. А тепер уявіть ситуацію, що у вас точно такий сорт. Умови ідеальні. Світла є, вологість 50-70%, просушка правильна, але листя чомусь стає блідим і жовтуватим. Що ж робити у таких випадках? Добрий вечір. У мене є така орхідейка Пірат Пікаті, метелик, у якої бліді жовтуваті листочки. Я вже і залізом протирала листочки пару разів, і проливала залізом, і давала калмаг, калій плюс магній. Усе це з періодами часу. Стоїть під лампою Samsung 40 Вт. Провітрюю. Вологість у мене буває 45-70%. Ґрунт добре просушую. Начебто всі умови є, а їй чогось не вистачає. Танці з бубном не допомагають. Інші орхідейки в нормі. Може це пересвіт, або якогось ще елементу не вистачає. Дякую за відповідь. Тож тепер зрозуміло, чому я обрав саме сорт Пікаті, і сказати, що це якась відмінність сорту, що у нього там якісь світло-жовті листики, не скажеш. Вони темно-зеленого такого кольору, насиченого, як ви бачите. То ми, що це відмінність сорту, сказати не можемо. І тут я хочу зазначити таке перше і найголовніше, що треба зрозуміти кожному орхоману, якщо лист орхідеї повністю вже сформувався, або почав природно відмирати і жовтіти знизу, ну, наприклад, от, якось у цієї орхідейки, то ви можете хоч святою водою його поливати, він не позеленіє. Клітини тканини там вже змінилися. Якщо що стосовно світла, то в мене було відео ось про цю орхідею. До речі, ось у неї не було тоді цього листика, ось нещодавно. Пам'ятаєте дітку, яку я від'єднував і яка була близько до світла? То ось, що стосовно пересвіта, то колір ось у моєї орхідеї ось такий. Якщо у вас приблизно така ситуація, то, можливо, то у вас і пересвіт. До речі, бували випадки, коли
світло давало не білий такий відтінок, а ось як тут такий багряний, то ось орхідея, яка також листик попав під світло, і ось він з гарним тургором, як ви бачите, орхідейка, ну це молоденька орхідейка, і світ зробив їй ось такі плями. То ці відтінки світла, вони вже зеленими не стануть ніколи. Тож, давайте зараз ще ми подивимося на мого пірата. І бачите, ось оцей нижній листик. І він, ось дивіться, жовтіє з одного боку. І це природній процес. Або, ну, не або це, а це 100% це реакція на брак світла. Бо бачите, цей верхній листик закриває. Тож, рослина просто перенаправляє сили в ту частину листика, куди їй потрібно. І це нормально. Але коли ми бачимо таке у себе, ну, на своїх рослинах, то часто в нас вмикається синдром залюбити цю рослину. Тобто їй треба допомогти. І ми починаємо її обробляти усякими добривами. Тож, давайте розбиратися далі. Оскільки у пані Ірини інші орхідеї в нормі, а виридує тільки ця, то у нас є два головних підозрюваних. Але давайте будемо обережні з висновками, адже ми не бачимо повної картини. Наприклад, що там з корінням усередині горщика. Проте дві такі логічні версії в мене можу висловити. По-перше, це про світловий стрес, який я тільки що зазначав, бо Ірина пише, що орхідеї стоять під потужною лампою Samsung на 40 Вт. Якщо цей конкретний кущ стоїть ближче до центру лампи, ніж інші, або він просто чутливіший до яскравого світла, хлорофіл у листі починає руйнуватися, і вона блідне. Це як засмага, яка перейшла в опік. Ну і другий варіант – це хімічний замок. Бажаючи врятувати рослину, Ірина дала їй дозу заліза, а потім препарат Калмах. І тут криється подвійна пастка. По-перше, Калмах – це кальцій та магній. Не так, як Ірина написала, калій. І багато, до речі, хто думає так само через назву. І, по-друге, залізо і кальцій у великих дозах – це такі жорсткі конкуренти для інших елементів. Надлишок кальцію в субстраті просто заблокував корінням доступ до азоту та калію. І рослина почала голодувати. А глядачка подумала, що вона хворіє, і продовжувала її лікування. Тож, що я порадив би зробити в такій ситуації? Коли ви бачите, що орхідея блідне, жовтіє, а ваші ліки роблять тільки гірше, то зупиніться і дайте їй спокій. Ну, якщо хочете щось зробити, наприклад, промити субстрат чистою м'якою водою, осмосом, дистилятом або хорошою дощовою, щоб вимити весь надлишок заліза та калмагу. Переставте її трохи від центру лампи, легшу таку напівтінь. Ну і можна ще перевірити коріння. Якщо воно розкуклене і росте, якось на моїх орхідеях, то просто з рослиною все гаразд. Забудьте про той нижній блідий листок. Нехай вона сама його з'їсть і виростить новий зелений.
До речі, зараз звернусь до всіх глядачів. Як ви вважаєте, друзі, що могло стати причиною блідості пірата? Якщо всі інші орхідеї рядом почуваються супер. Напишіть свої варіанти в коментарях. Давайте обговоримо цю тему. А зараз я знову хочу повернутися до запитання Ірини. І згадайте, що у дужках, де було калмах, було написано калій та магній. Так ось, якщо калмах, який ми з вами тільки що обсудили, це все ж таки така популярна добавка саме для орхідей, і її використовують для м'якої води, то у класичному садівництві є зовсім інший препарат, і він називається калімаг. Або по-іншому калімагнезія. І це таке потужне концентроване мінеральне добриво для городів. Його застосовують на картоплі, на буряках, для овочів. І там дійсно чистий калій і магній. Але сольовий індекс у того препарата добрива, він просто шалений. І якщо пані Ірина випадково використовувала саме цей городній калімаг для кімнатної орхідеї, то вона влаштувала корінню справжній сольовий шок. Величезна доза калію миттєво заблокувала рослині можливість всмоктувати залізо. І виходить в нас таке замкнуте коло. Ірина бачить бліде листя, думає, що це хлороз, і лє туди залізо. А залізо фізично не може засвоїтися через хімічний блок від калімагу. Субстрат засоляється, азоту немає. І бідний пірат просто блідне далі від жорсткого хімічного стресу. Ось чому інші орхідеї в нормі, вони просто не бачать цього городнього експерименту. І у цьому випадку я вважаю, що перше-наперво потрібно терміново промити ґрунт чистою водою, як я вам також раніше тільки що показував. Отже, друзі, свої усі припущення я тільки що вам розповів. Сподіваюся, що у вас також будуть свої думки і ви поділитесь ними у коментарях. А на сьогодні я буду закінчувати. Сподіваюся, як завжди, на ваші лайки, підписки, коментарі. І, звісно, діліться посиланням на це відео зі своїми друзями-орхолюбителями. І, звісно, я чекаю вас знов і знов на каналі Орхідеї вдома. Ну, а на сьогодні бувайте!